Чи задоволені франківці своїм життям в обласному центрі Прикарпаття? Громадянська мережа «Опора» презентувала соціологічне дослідження про суспільні настрої населення. Більше про результати наша Вікторія Резун розкаже. Чи комфортно людям жити в Івано-Франківській громаді? Чи задоволені вони умовами безпеки та можливостями заробітку? Про це і не тільки опитували мешканців обласного центру. Люди, як і в попередньому році, коли ми досліджували дане питання, в принципі, відчувають себе відносно безпеці і сильних кореляцій з попереднім роком не відбулося. Більшість мешканців Івано-Франківської громади пов'язує своє життя саме з цією громадою і не готові виїжджати з неї. А ще опитані вважають, що пріоритетом громади має бути допомога військовослужбовцям та їхнім родинам. Більшість містян якраз говорили про те, що першочергово потрібно виділяти кошти на забезпечення військовослужбовців різним обладнанням, дронами і тому подібне. 40-50% мешканців громади нейтрально ставляться до діяльності міської влади. Соціологічне дослідження проводили у три етапи. Похибка – до 5%. Загалом участь в опитуванні взяли 400 респондентів. Почали ми ще з попереднього обговорення, просто які питання нам цікаво дослідити, які галузі, які блоки цікаво дослідити. Потім вже переходили до того, які питання. Ну і далі просто пошук соціологічної групи, яка може провести відповідне соціологічне питання. Деякі питання мають по три варіанти відповіді, все залежить від кількості. Опитування проводилося у серпні 2024 року методом інтерв'ю серед мешканців Івано-Франківської громади віком від 18 років.